Повернення героїв. Минуло 67 років, і вони знову зустрілися у бронзі. Героїв Радянського Союзу, уродженців Київщини, саме Вишгородського району, увічнили у пам'ятній стелі. Вони одними з перших боронили Україну від нацистів. Бронзовий пам'ятник виготовили ще у 80-х, утім досі не могли встановити. Тепер його можна побачити у Національному музеї «Битва за Київ». Це в селі Нові Петрівці, за 5 кілометрів від столиці. І це не останнє вшанування пам'яті загиблих солдатів. Автор стели запевняє, готовий її розширити. Місця має вистачити всім героям району.